Несе голяводу, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Віктору Івановичу 82. Все життя чоловік співає. Найбільше йому до вподоби саме українські народні пісні. Каже, в них розкривається душа. І дай Боже, щоб далі наша українська пісня в душі людей входила, і щоб ми ставали на кінець українцями, такими українцями, які боліють за свою державу і які хочуть зробити її красивою, багатою. А ось жінок можна побачити не лише в гарному українському вбранні. У них в руках незвичні музичні інструменти. Це знайомі нам предмети, що використовуються в побуті. Але Іванівна за 5 років перебування у колективі знає, що, наприклад, гребінцем можна і акомпонувати. Цим гребенцем розчісують вовну овечу, а потім і веретеном прядуть, а потім з них роблять шкарпеточки, шарфики, кофточки. На концерт завітало близько 50 миколаївців. Хтось прийшов послухати свої улюблені пісні, а в когось знайомі тут співають. Євгенія Крюкова розповідає, що солістів ансамблю знає ще з молоду, тому відвідує чи не кожен концерт. Колектив, який заслуговує на особливу повагу до себе. У них не було костюмів, в них нещодавно тільки костюми ці з'явилися. Вони не мали вигляду. Ви бачите голоси їх, у них все є, підготовка. Вони для мене все, це дуже важливі люди. Розумієте, я майже всюди за ними ходжу. 12 жовтня ансамблю «Джерело» виповниться 10 років. Керівник колективу каже, що увесь цей час виступали тільки для людей. Бо ніщо так, як українська народна пісня, не розкриває ліричний і співочий характер українців. Ви знаєте, ми, мабуть, люди, які люблять людей. І ми завжди несемо радість людям. І от головна наша мета – трошки їх підняти, їх настрій, їх організувати. На концерті прозвучало 17 українських народних пісень, які супроводжувались гучними оплесками миколаївців. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Добрий день.